Я для себе прийняв відповідальне рішення кандидувати на посаду міського голови. На моє глибоке переконання, міський голова повинен бути безпартійним, оскільки завжди існує вічний конфлікт між інтересом громади і власним партійним інтересом у різних його проявах. І безпартійність, позапартійність міського голови дає змогу йому уникати цього вічного конфлікту, а думати про те, щоб відстоювати лише інтереси громади. Я вийшов з Української народної партії, а вийшовши з партії, я втратив моральне право бути депутатом. Тому я хочу подякувати всьому депутатському корпусу, особливо депутатам комісії по соціально-економічному розвитку, усім працівникам виконавчих структур за співпрацю, за те, що ми мали разом можливість послужити громаді. А вас прошу позитивним голосуванням задовольнити мою заяву. Дякую. Дякую. Запитаємо. Михайло. Там не треба. Хочу запитання. Ви не заперечуєте? Ви є комітет. Так. Гольбу.